і в началі ХХ віка і дома у Старому Краєві, в одільних селах люди цілими селами переходили в православ'я. Но дома державна власть австро-мадярська почала гонення на православних русинов, причому страшное гонення, котроє дома закончилося у 1914 році концлагерями смерти у Австрії Талергоф і Терезин, куди до 100 тисяч лемков русинов і русинов карпатських вивозили австріяки, щоб вбити в них желання православ'я і чувствувати себе руськими, і, що ще май неприятно для австрійців, оставатися природніми русофілами. В Америці, благодаря трудам священника Олексія Товта, множество приходів перейшло в православ'я. Це була перша і найбільша численна волна возвращення русинів в православну вірі святих отців у Америці. Це була волна возвращення в православ'ї, котра докотилася якби бумерангом і до Старого Світа. Бо русини, котрі по возвращенню домів на Угорську Карпатську Русь, нинішнє Закарпаття, явилися основанням і великою движущою силою к восстановленню ізначальної віри русинів – візантійського православ'я Кирило-Мефодіївського. Пак русини були колись насильно загнані в унію властями Австро-Мадярщини, і це всі знали і знають. Від православ'я в цьому регіоні 1150 років ісконна релігія правоців наших. Но вот совершилося ще велике діло при святителю Тихоні Пилавіні в Америці. В состав православної єпархії перейшли іще 32 общини русинів-уніатів, котрі пожелали перейти з уніатства в православ'я, що явилося чудесним продовженням движення Русина Товта, переведшого в православ'я коло 250 тисяч русинів. Це все происходило без давлення властей Америки. Все це не могло мати місто в Старому Світі дома, чим унікально воспользувалися русини-уніати в Америці, оказавшись вне домашнього фактично тоталітарного католицького давлення, і там в Америці стали православними. Унікальні процеси возвращення в православ'я на Карпатській Русі було в більшій мірі результатом осознання нашими людьми-русинами возможності свободного прийняття віри предків там в Америці і того добиватися дома. Бо дома теж може було і при Австро-Венгрії бути православним, но тот закон чиновники грубо закопали. Возврат русини у православ'я в Америці і дома дав огромний толчок національному возрожденню цілого русинського народа. Коли почався процес становлення самосознання угнітених народів Європи, чехів, словаків, сербів, русинів і других, то іменно православ'я пробудило у русинів желання самоосознати себе як народом європейським, древнім, котрий має право на самооприділення, що й підтвердив для них цілий світ. Ви слухали передачу «Святитель Тихон Пилавін, будущий патріарх, як продовжатель славних традицій місіонерських трудов русина преподобного Олексія Товта, який в Америці перевів у православ'я вище 250 тисяч русинов. Радіо Лада. Радіо Лада.